Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гравенчук. І наразі ми говоримо про таке. Привласнення 1 мільйона гривень на ремонті вишу у Дніпрі. Ректори та підряднику повідомлено про підозру. Сьогодні в наших гостях Дмитро Бочаров, ректор університету медної справи та фінансів. Вітаю вас. Також сьогодні в наших гостях Вікторія Даценко, декан факультету економіки, бізнесу та міжнародних відносин у МСФ. Та Марина Ковальчук, голова студради факультету економіки, бізнесу та міжнародних відносин. Вітаю вас. Доброго дня. Ну що ж, пане Дмитро, почнемо з вас. Власне, вам слово. Ну, на тому тижні медійний простір облетіла новина про те, що ректор одного із закладів вищої освіти Дніпра вкрав 1 мільйон гривень. На світлинах, які зазвичай додавалися до цієї інформації, на світлинах, які, вочевидь, були зроблені з місця слідчої дії, досить нескладно було впізнати мене. І досить нескладно було впізнати університет митної справи та фінансів, тобто вуз, який я очолюю. Ну і оскільки резонанс це викликало значний, ну мабуть, правильно було би прокоментувати і подію, і інформацію. Перше, що я хотів би сказати, що інформація подається не зовсім коректно і не зовсім точно. Ніхто не констатує того, що я вкрав чи привласнив ці гроші. Розхожа фраза, така мантра, яка мене дуже дратує і яка насправді дійсності не відповідає. Більше того, я не звинувачуюся ані в крадіжці, ані в привласненні грошей. Втіхи в цьому мало, але я підозрююсь у розтраті суми близько 1 мільйона гривень. Це ніби не менш неприємно, але це трошки інше. І для мене особисто взагалі ситуація є досить дивною, тому що я насправді не сильно розумію, як можна розтратити гроші, їх не привласнивши, наприклад. Ну, яким чином я мав би їх розтратити, не привласнивши. Але це лише одне із тих питань, які як бджоли зараз рояться навколо. Питань надзвичайно багато, і вони всі непрості. Наприклад, та інформація, згідно з якою нібито цей 1 мільйон гривень з'явився чи то внаслідок завищення ціни угоди, чи то внаслідок заниження ціни угоди, вона також не відповідає дійсності. Чому? Тому що капітальний ремонт пресловутого корпусу номер 2, послуга закуповувалася на публічних торгах. Публічні торги, публічна закупівля, тендер, іншими словами. Це розміщення інформації про роботу, яку ви пропонуєте виконати, ціну, яку ви готові заплатити, і ті кваліфікаційні характеристики до виконавця, яких ви вимагаєте. А далі починається аукціон навпаки. Не на підвищення ціни, а на пониження ціни. Тобто ми ставимо верхню межу, яку ми готові заплатити, а потім всі учасники пропонують нижчу ціну. І хто дасть найнижчу ціну із учасників, той і є переможцем. В даному випадку у нас був переможець, який запропонував найнижчу ціну, і з цим переможцем було укладено угоду, і ми не мали права не укласти із ним угоду. І, власне, сума була за виконані роботи сплачена саме та, яка була визначена на тендері, на торгах. Жодною копійкою менше, жодною копійкою більше. От скільки була визначена найнижча ціна на публічних торгах, от таку суму ми і заплатили. Ще більш мене дивує ситуація з тим, що нібито гроші ці з'явилися, які чи то привласнені, чи то розтрачені, я до кінця не розумію дотепер. Звідкіля вони з'явилися, якщо претензій до обсягу і якості виконаних робіт ані у слідства, ані у прокуратури немає. Роботи виконані і на нашу, і на їхню думку в повному обсязі з належною якістю. Ціна за ці роботи сплачена саме така, яка була визначена на публічній закупівлі. Звідки взявся цей 1 мільйон, про який йдеться, я відверто не розумію.
Взагалі, учора ми показували корпус, другий корпус, власне, з ремонтом якого пов'язана ця історія. Ми його не ховаємо, він знаходиться в кампусі університету митної справи та фінансів. Це новенький двоповерховий комплекс, корпус, який абсолютно сучасний, сучасний світньоєвропейський простір. Так от, вчора, коли я коментував візитерам історію цього корпусу, я згадав культовий мультфільм японського режисера Хаяо Міядзакі «Мандрівний замок Хаула». Тому що, наприклад, та слідча дія, після якої мені було висунуто підозру, мала би проходити в другому корпусі. Але чомусь слідчі і прокурори другий корпус не знайшли. Для мене це дивина. Розумієте, такий собі мандрівний замок Хаула, який то з'являється, то зникає, може бути одночасно в декількох місцях і може не бути там, де він є. Насправді корпус стоїть міцно на землі, нікуди він не дівається. І якщо озвучуються отакі дивні речі на кшталт того, що ми прийшли обшукувати другий корпус, але будемо обшукувати в іншому місці, ну це виглядає принаймні дивно, на мою думку. Я, на жаль, не можу розкривати всіх подробиць слідчих дій, тому що слідство триває і є певні червоні лінії, за які мені переступати не можна. Але питань, чесно кажучи, в цій справі більше, ніж відповіді. І більше того, я думаю, що ситуація навіть ця і з нашим корпусом нагадує більше не мандрівний замок Хаула чарівника, а замок Кафки. Ну, власне кажучи, щоб акцентувати на цьому увагу, я сьогодні вирядився в футболку з Кафкою. Прошу звернути увагу. Франц Кафка, автор процеса, автор замка, один із таких мрачних абсурдистів в літературі. І насправді от в нашій справі два його твори абсолютно пасують. Це і замок Кафки, незавершений роман, в якому землевпорядник намагається потрапити до замку, але протягом досить тривалого часу, попри всі свої зусилля, пошуки, спроби, йому не вдається в цей замок потрапити. Оце наш корпус, розумієте, до нього приходять з обшуками, але попри всі зусилля, пошуки, знайти його не можуть, потрапити в нього не можуть. І парадокс полягає ще й в тому, що принаймні декілька осіб із цієї групи уже були в цьому корпусі і отже знають, де він знаходиться. Ну і також Кафка – автор відомого роману «Процес», який, власне кажучи, мабуть, і є доброю ілюстрацією тої ситуації, в якій перебуваю я зараз. Я не розумію, чому і в чому я підозрююсь. Я не розумію, власне, чому виникло питання про те, і звідки взявся цей пресловутий мільйон, про який ми всі говоримо. Я не розумію, чому слідчі уперто і прокурори ігнорують той факт, а засоби масової інформації оминають увагою той факт, що цей корпус був відремонтований не за якісь міфічні виділені кошти, виділені державою, інколи говорять, виділені Міністерством освіти і науки, говорять інші. Насправді ніхто нам жодної копійки не виділяв, ні держава, ні Міністерство освіти і науки. Корпус відремонтований за власні кошти університету митної справи та фінансів, які одержані університетом за надання платних освітніх послуг. Ми його ремонтували за власні кошти. Тобто ситуація ще більш абсурдна. Виходить, що ці гроші чи то привласнив, чи то вкрав, чи то розтратив у себе. Бо, власне кажучи, ці гроші зароблені тоді, коли саме я був менеджером університету. Я заробляв разом з колективом, і ну, мені абсолютно не зрозуміло, власне кажучи, як можуть виникати такі інтерпретації. Мені абсолютно не зрозуміло це, оця плутанина, коли створюється штучна плутанина навколо доволі простих питань. Кошти наші, вони не державні. Кошти нам не виділялися. До обсягів і якості виконаних робіт претензій немає ні в нас, ні у прокурорів, ні у слідчих.
Ціна сплачена, саме та, яка визначена публічними торгами. В чому проблема? В чому проблема? Ну, тим більше, як я сказав, корпус – це об'єкт нерухомості, він є, і будь-хто може в будь-який момент прийти до нас в кампус, пройтися по ньому, подивитися, чи він справжній, чи він якісний, чи він коштує тих понад 7 мільйонів, як це задекларовано обласною прокуратурою в своєму прес-релізі. Я, мабуть, коротко виклав свою позицію, ну а далі я передаю слово колежанкам, і якщо будуть питання, я спробую на них відповісти. Ми з Кафкою спробуємо на них відповісти. Добре, дякую вам, пані Вікторія, вам слово. Так, дякую, вітаю всіх наших глядачів і учасників. Дійсно, ми сьогодні тут, щоб підтримати нашого ректора, бо ректор університету – це обличчя університету. І починаючи з 2015 року, коли в нашому регіоні з'явився такий унікальний заклад вищої освіти, як університет митної справи та фінансів, на підставі об'єднання двох відомствових академій – митної академії, фінансової академії – ми дійсно дуже плідно співпрацюємо, щоб наша репутація була позитивною, щоб нам довіряли. Бо на сьогоднішній день, як сказав пан ректор, у нас лише 18% бюджетних місць, а решта 82% здобувачі вищої освіти – це контрактники. І це свідчить про те, що нам довіряють як вступники, так і їх батьки, і їх рідних. Бо дійсно, зрозумійте, лише 18% бюджетних місць, при тому, що у нас 27 спеціальностей на сьогоднішній день ліцензованих, і більша частина з них – успішно акредитованих. Тож, починаючи з 2017 року, ми відкривали нові спеціальності, і нам дійсно потрібні були додаткові аудиторії, аудиторний фонд, щоб пройти успішні акредитації, бо це одна із важливих умов проходження акредитації, чи дійсно є у нас приміщення, де зручно, комфортно, з забезпеченням якості освітніх послуг можна надавати саме освітні послуги. Таким чином, під час пандемії розпочався ремонт другого корпусу. Раніше він виглядав як лабораторія ще з часів технікуму. І вже в кінці вересня 2020 року для нас це було таке свято, якраз в розгар пандемії він відчинив свої двері. На сьогоднішній день він являє собою це 12 унікальних лекційних аудиторій. Жодна не подібна одна до одної. Загалом може розмістити 500 здобувачів вищої освіти. Зараз корпус функціонує і функціонував всі ці два роки, оскільки там знаходяться наші кафедри факультету, 5 кафедр факультету, тож корпус відчинений з 8 години до 17.00. Ми запрошуємо будь-кого, журналістів, маркетологів, стейкхолдерів, батьків, вступників, бо наразі розпочалася приймальна кампанія, і до нас дійсно йде потік людей, так, вступники, їх батьки, за це хочу в ефірі подякувати, за довіру до нас, бо для нас це досить важливо. Ми дійсно щоденно працюємо над тим, щоб покращувати і якість освітніх послуг, і вважаємо, що ті приміщення, в яких знаходяться наші здобувачі вищої освіти, повинні бути сучасно оснащені, мультимедіа, кондиціонер, сучасна мебля для зручності, для проведення інтерактивних занять. Таким чином, щоб люди розуміли, що вони платять кошти і за якісні знання, і вони знаходяться в гідних приміщеннях, саме гідне наших студентів і майбутніх фахівців. Більш того, хочеться нагадати, що наразі у нас є 4 факультети і інститут права. Ми ж готуємо саме для сфер державної служби, митної, податкової, державного аудиту, фінансового департаменту, для бізнесу, банківських установ. Тобто те, про що наразі говорив і ректор, проводення тендерів, якісь фінансові, економічні документації, формування, це все передбачено у нас в програмах підготовки. І наразі ми знаємо, що 100% працевлаштування наших випускників, і наразі скарг до наших випускників немає. І також хочу подякувати нашим випускникам, що в даному такому, я навіть не скажу, що це боротьба, так, те, що відбувається наразі, та вони нас підтримують. І, ну, це така довіра до ректора, довіра до університету, довіра до своїх кафедр, ми дуже це цінуємо. А якщо дозволите, я доповню, пані Вікторію, я хочу сказати, що наразі мої інтереси в судах представляють два адвокати. Один із них – наш викладач –
Герасимчук Сергій Сергійович, один із них – наш випускник, Циндра Роман Андрійович. І я вважаю, що це є добра рекомендація якості нашої освіти. Я їм довіряю. Так. Пані Аня, Анна, можна? А мені є що втрачати в цій ситуації. І можна ще додати, як декан факультету, одного з найбільших в нашому регіоні, присутності ректора, ми всі вважаємо, що найбільша цінність нашого університету – це наші студенти. І сьогодні з нами є Марина Ковальчук, голова студентського парламенту факультету, досить така активна людина, яка володіє іноземними мовами, дуже така дипломатична, відповідальна. Це вже третій курс спеціальності «Міжнародні відносини суспільства». Спільні комунікації та регіональні студії, то Мариночка хотілося. Пані Марина, хотілося від вас почути коментар з приводу цієї всієї ситуації, як від представника студентської спільноти. Доброго дня. Зараз я буду висловлювати власну думку самого студентства і можу сказати, що безумовно той простір і атмосфера, місце, в якому ти навчаєшся, в якому ти працюєш, вона є дуже важливою для людей всіх сфер життя. І студенти не виключення, і тому створення, облаштування новітньої інфраструктури нашого другого корпусу, це було наче таке маленьке свято, або навіть велике свято для студентства, і під час офлайн-навчання ми завжди чимало часу приділяли саме проводженню часу там. Мова йдеться і про численні заходи разом зі стейкхолдерами, і представниками бізнесу, і представниками державної служби. Ми святкували там День ліцеїста, ми проводили там відкриття картинної галереї, Хеллоуін. Тобто дуже велика кількість заходів, і до нас завжди приходили і наші випускники подивитися, як облаштований другий корпус, і вони з задоволенням дивилися, ходили і казали, ну, це дійсно європейський освітній простір, це дійсно приклад створення сучасних умов навчання. І, власне, студенти, вони теж переконані в тому, що той корпус, який був збудований, це родзинка нашого закладу, дійсно, не кожен, далеко не кожен університет Дніпра може похизуватися облаштуванням інфраструктури в часи онлайн-навчання. Це по-перше. По-друге, хочеться зауважити те, що всі студенти висловлюють беззаперечну довіру нашому ректору, і вже незабаром в нас вийде відео, в якому взяли участь студенти факультету разом з хештегом «Довіра до ректора», в якому всі вони кажуть, що я довіряю ректору, я підтримую ОМСФ, і коли в нас власне, зародилася ідея зняти таке відео, ми навіть не очікували такого відклику від студентства, і там воно буде чимале, власне, завдяки тому, що до нього взяло участь більше, ніж 20-30 осіб. Це і старости, і лідери наших груп, і, власне, люди, які розуміють, за що ми довіряємо ОМСФ. А нам дійсно є за що довіряти і дякувати нашому вищому навчальному закладу. Ну, власне, пані Дмитро, бачите, репутація, якщо вона є якоюсь однією там справою чи якимись одними труднощами, вона не ламається. Хотіла вас ще запитати, чи відомо, коли буде суд? Ну, суди вже відбуваються. Річ у тім, що судовий процес, він же поетапний. І вже щонайменше відбулося два суди. Суд по обранню запобіжного заходу. Просили для мене 60 діб тримання під вартою. Носить суворе покарання, як на мене, за незрозуміло що, але не погодився на це суд. Я тут перебуваю у вас на абсолютно законних підставах, закон не порушую. Наразі запобіжний захід до мене не застосований взагалі. І друга справа – це розгляд клопотання про відсторонення від посади ректора. І наразі я тут не в статусі ректора. Також просили на 60 днів на 2 місяці, але суд вирішив, що у зв'язку із значними ризиками настання негативних наслідків у зв'язку з моєю відсутністю на посаді протягом такого тривалого часу для здобувачів освіти, абітурієнтів, членів трудового колективу, він обмежився 10 днями і надав цей строк для того, щоб все, що потрібно зробити, слідство уклалося в ці 10 днів. Тому наразі я не виконую обов'язки ректора і маю можливість спілкуватися з вами.
Скажіть, будь ласка, у нас ефірний час у нас закінчився, вже буквально проанонсуйте, коли наступне засідання, можливо, журналісти або якась ваша так, підтримка захоче вас підтримати. Дата та час я іде. Я був би вдячний, але наразі ні дата, ні час не визначені. Тобто це залежить не від нас, це залежить від слідства. Коли вони вважатимуть розслідування завершеним і коли вони будуть передавати до суду обвинувальний акт. Але, по-перше, я розраховую на об'єктивність, неупередженість і повноту розслідування обставин і маю таке сподівання, що до цього не дійде, по-перше. А по-друге, якщо все ж таки до цього дійде, я зобов'язуюся, обіцяю запросити представників мас-медіа на підготовче засідання в кримінальну справу. Мені боятися нема чого, мені приховувати нема чого. І тому я перший зацікавлений в тому, щоб ця справа якнайретельніше висвітлювалася, щоб якнайменше можливостей залишалося для зловживань. Тому я обіцяю і запрошую і вас, і інших представників мас-медіа на мою справу, на розгляд моєї справи. Дякую вам, що сьогодні прокоментували. Наш ефірний час, на жаль, вичерпано. Нагадую, що сьогодні в наших гостях був ректор університету митної справи та фінансів. Однак наразі ці обов'язки ви тимчасово не виконуєте. Правильно? До кінця цього сьогодні тижня, ви так, не в цьому статусі. Наш спікер також сьогодні в нас була Вікторія Даценко, декан факультету економіки, бізнесу та міжнародних відносин та, власне, голова студради факультету економіки, бізнесу та відносин та міжнародних відносин Марина Ковальчук. Дякую, що сьогодні нас завітали. Дякую. Телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук. Дякую, що дивилися нас.